Валентина Волянська проживає в селі Кремінна Городоцької міської територіальної громади. В неї вдома індивідуальне опалення, на оплату оформлені пільги, оскільки син – учасник війни на Сході. Проте, каже, пільгові кошти на оплату тарифів не виділяються. Окрім того, кілька днів тому їй прийшло попередження про відключення газу через заборгованість за доставку. Мені прийшло в листопаді наперед за грудень нараховано 5708 гривень. Як можна нарахувати такі гроші наперед, яких навіть не використала ще сама людина в грудню місяцю? От за жовтень мені прийшло пільга 889 гривень, за листопад 1911 гривень і за грудень теж 1911 гривень. Я посчитала, там почти 4,5 тисячі є державних коштів на проплату цього газу. Але мені ні в одному документі газового платіжки не проставлено, що тут ті кошти пільгові прийшли. Оксана Леньга – багатодітна мати, проживає в місті Городок. Жінка каже, в травні 2020 року без її відома вимкнули газ, не надавши попередження. Я прийшла на газконтору, виносять мені от бумажка, аварійний стан і утік газу. Якщо аварійний стан, утік газу, так, добре. Приходжу я до них, дають мені попередження на руки, де явно показано, підроблена підпись. Додає, подала на газову службу судовий позов. Газ досі не увімкнули. А платіжки приходять. Позавчора прийшов до мене, приносить, стукає, знає, бо він був на суді, дає мені за підключення, за доставку. Яка доставка? У мене труба перерізана. Але вона вас де? Від центральної дороги. Я кажу, а як я проводила трубу, мені хоч один газовик прийшов і заплатив за ту трубу. На акцію протесту під міську раду прийшло більше 200 жителів Городка та навколишніх сіл, розповів організатор акції Олександр. Олександр Степанюк. Народ доведений до такого емоційного стану, що готовий йти на радикальні дії. Приїхали труби відрізати, передзвонюємо одне одному, збираємося, що в нас в руках? Вила, сукера, гралі. Йдемо і одне захищаємо. До протестувальників вийшла голова Городоцької міської територіальної громади Неоніла Андрійчук. Сьогодні звернення напрацьовується депутатами. Ми будемо вважати, що сьогодні звернення нашого зібрання буде взято за основу, і ми будемо від нього відштовхуватися. Неоніла Андрійчук також пообіцяла в переговорному режимі врегулювати роботи газової компанії міста, якщо в жителів будуть скарги. Організатор акції, голова Хмельницького підрозділу громадської організації «ДОСТА Україна» Олександр Степанюк каже, на те, щоб зібрати акцію, витратив кілька днів. За словами начальниці сектору комунікації обласної нацполіції Неглеги, порушень на акції зафіксовано не було. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.